На Львівщині знову палало сміття, і цього разу загорілося одразу три сміттєзвалища. Вогонь спалахнув на районних полігонах твердих відходів поблизу Самбора, Стрия та Жидачева. На щастя, полум'я не встигло охопити великої площі. Вогонь загасили за кілька годин, ніхто не постраждав. Причини невідомі, факторів може бути багато. Це може бути спекотна погода, яка встановилася на території області. Також це може бути природні процеси гниття, які відбуваються на сміттєзвалищі. Тим часом на Грибовицькому сміттєзвалищі тривають пошукові роботи зниклого еколога Олександра Бутіна. Рятувальникам лишилося обстежити 10-ту частину території звалища. Якщо і там чоловіка не знайдуть, шукатимуть у токсичних гідронових озерах на території смітища. Його тіло могло туди віднести лавиною непотребу.